Доброй раницы. Приехали в костел. Сегодня неделя, никого не нравится. Какая погода. Усі ті аспекти злучаються в єдину місію Ісуса Христа. Він на своєму власному прикладі показує, що з'являється лікарем душі і тіла. Так само наставник з Назарету ставить акцент на необхідність у житті такої практики, як молитва, що вона повинна бути інтегрально злучена з життям і дійністю віруючого чоловіка. І третій аспект – проповідування, обвіщення доброї новини, Євангелія, має універсальний характер, бо воно не обмежовано до некої конкретної групи людей, але накеровано до всіх. Пойдем куди-небудь у ближайшие местечки, как и там проповедовать, бо я для этого пришел. Идем домой. И мша скончилась.